2011 рік для Надвірнянської дитячої художньої школи пов'язаний з великими успіхами. Свої творчі здібності реалізували учні і вчителі. Саме з них 20 є переможцями міжнародних конкурсів, 18 – переможців всеукраїнських конкурсів, це 24 переможці обласних конкурсів. А в осінній обласній олімпіаді з рисунку перше і друге місця зайняли вихованці старшої і молодшої груп. Здобутки викладачів теж надзвичайно великі. Люди працюють творчо, люди працюють натхненно. Вони віддаються повністю своїй роботі. Такого колективу я би бажала кожному директору мати. Тобто одержимість до роботи здорова і здорова конкуренція – це є перший девіз, який є в нашій школі. Мрія директора Надвірнянської художньої школи зрозуміла – це виставковий зал. Такі прекрасні твори ручної роботи заслуговують на особливий перегляд у пристосованих для цього умовах, щоб успіхи учнів і вчителів були гідно оцінені глядачами. І щоб наше маленьке місто, яке має бути туристично привабливим, могло гідно зустріти гостей звичаями, традиціями, пам'ятками культури, різними музеями, серед яких повинно знайтись місце і образотворчому мистецтву. Адже його роль не остання, а в естетичному і духовному плані навіть перша. Школа низкою своїх всіх завдань, які є теоретичних і практичних, повністю пов'язана на етнографії нашого краю, на вивчення етнокультур, які проживають на території тої самої Надвірнянщини, на вивченні взагалі етносу гуцульського, їхніх традицій, їхніх елементів. Це є те серце нашої нації, на чому ми тримаємося.